Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 399, і завдання у нас наступне. Площа території України дорівнює 603 630 квадратних кілометрів. Шосту частину території займають ліси. Яка площа лісового фонду України? Так, ну, якщо у нас площа відома, 603 630 кілометрів квадратних, а шоста частина – це ліси, то для того, щоб знайти площу лісів лісового фонду, треба загальну площу території поділити на 6. Ну, давайте так і запишемо. 603 1630 кілометрів квадратних поділити на 6, тобто шоста частина, дорівнює. Давайте зробимо цей розрахунок окремо у куточку, тут, наприклад, поділимо. І так, 603 630 поділити на 6. І так, 6. Тут одна ціла частина 6, 6 мінус 6 – 0, 0 нема сенсу зносити, дописуємо його сюди, тут 3, на 6 не ділиться, це також ще 0, і тут 6, сюди 6, 6 на 6, 36 віднімаємо, тут 0, сюди дописуємо 0, сюди 3, 0, сюди 5, 5 на 6 – це 30. 0. Тобто це дорівнює 100 605. І це у нас кілометрів, квадратних кілометрів, і це у нас є площа лісового фонду України. Давайте запишемо відповідь у формі відповіді. І так, площа лісового фонду України складає 100 605 квадратних кілометрів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.